Ця лісова дорога на півночі області всіяна протитанковими мінами, які залишили тут російські військові. Нині сапери тероборони Житомирщини прочісують кожен метр місцевості, регулярно знаходячи, наприклад, ось такі протитанкові міни. Якщо на цю міну наїде автівка, шансів вижити у її пасажирів не буде. Якщо на міну ТМ-62 наїде цивільний транспорт, від нього залишиться одна рама і та кусками. Міна спрацьовує при 150 кілограмах навантаження, але міни доволі таки у віці, тому на це не потрібно сильно розраховувати, може спрацювати і на 100 кілограмів. Протитанкові міни знешкоджують з подвійною обережністю. Боєприпас за допомогою спеціального приладдя висмикують із місця, де встановлена міна, і лише після цього сапери виходять і починають свою роботу. Командир підрозділу Дмитро каже, все через те, що під протитанковою міною може знаходитись ще один боєприпас. Це пастка для саперів. Є способи встановлення спочатку протипіхотної міни, наверх на неї ставиться противотанкова. Противотанкова ставиться тільки для того, щоб сапер, це ловушка для сапера. В першу чергу він підходить, починає знімати, якщо не перевірив. І одразу починає знімати, він її піднімає і все, взірвалося. В кращому випадку немає пальців, рук. Окрім протитанкових мін, росіяни залишили по собі багато протипіхотних боєприпасів. Деякі з них є забороненими. Наприклад, так звані стрибаючі міни. Їх дуже часто підривають лісові звірі. Багато розтяжок є, вони ставлять заборонені міни ОЗМ-72, які випригують і в радіусі 40 метрів вбивають все живе. У нас були випадки, хлопці працювали, і з 20 мін, встановлених ворогом, 19 було знято звірями. На один квадратний метр території сапери витрачають кілька годин. Старшина інженерної роти Андрій Ільчук каже, відступаючи, російські війська мінували все, що бачили. Зокрема, дуже часто сапери знаходять протипіхотні міни МОН-50 та МОН-100, які заборонені Женевською конвенцією. Заборонені міни – це протипіхотні, а також ручні гранати, і не розірвавшися, велика дуже кількість не розірвавшихся снарядів. Навіть пральні машини, на які ставили ручні гранати РГД-5, Ф-1, це для того, щоб травмувати велику кількість населення. Нині військові закликають місцеве населення не ходити в ліс, а також не пересуватись ще нерозмінованими стежками та дорогами. Адже перевірка та розмінування повністю всієї території може зайняти не один рік. Дмитро Поліщук, новини на Суспільному.